І для країни, і для міста нині важкий час. Криворіжці щойно попрощалися зі своїми героїчними земляками. Турбота про родини загиблих є вшануванням пам'яті про кращих синів Кривого Рогу. З цього почав зустріч із журналістами міський голова Юрій Вілкул. Це залишатиметься пріоритетом у місті, навіть у таких непростих умовах, які нині склались для Кривого Рогу. Власне, як і для багатьох інших міст. У нас на рахунках в місті більше 380 мільйонів гривень. Але скористатися цими коштами ми не маємо можливості. Держказначейство не проплачує кошти ні по одному напрямку, крім захищених статей, це заробітна плата в бюджетній сфері, пенсії і деякі захищені статті. Та навіть в таких умовах місто повністю виконало свої бюджетні зобов'язання. Немає заборгованості, каже мер, по жодному із соціально захищених видатків. Ми майже на 107% виконали всі бюджетні програми. І я вважаю, що і в подальшому ми будемо їх виконувати. Не зупинятись на труднощах, думати про майбутнє – особливо важливо в такий складний час, вважає Юрій Вілкул. Він позитивно оцінив прийняту сьогодні депутатами маркетингову стратегію Кривого Рогу, яка саме на це і спрямована. Ми визначили 4 стратегічні напрямки, реалізація яких дозволить змінити безумовно економіку міста, розширити коло потенціальних інвесторів, створювати нові робочі місця, що є дуже актуальними зараз. Власне, безумовно, ми розуміємо, що і такі напрямки, як екологія, для міста є стратегічними і важливими. Хоч в яких непростих умовах місто живе влітку, холоди не застануть Кривий Ріг зненацька. Рівень готовності міста до зими на сьогодні досить високий – більше 70%, повідомив міський голова. По всім документам, по всім актам ми вже на 72% підготували місто до зими. Не дивлячись на це, те, що він достатньо високий показник, але до кінця дуже багато роботи, і я вважаю, що ті плани, які ми намітили, нам вдасться виконати всі ті зобов'язання, котрі ми беремо на себе. На порозі холодного сезону великої підготовчої роботи потребує і перспектива скорочення постачання газу у місто і зниження температурного нормативу в приміщеннях в опалювальний період. Знаючи це, у місті вже зараз готуються до цих не надто приємних, але неминучих змін. Ви розумієте, що прийняте рішення на 30% скоротити поставку газу для всіх міст України, безумовно. І те, що до 16 градусів зменшуються нормативи по температурі, це теж накладує свої. Бо у нас в домах, в дитсадках все налаштована так система опалення, що якщо зайде теплоносій слабший, то на кінцевій, наприклад, групі в дитячому садку там менше буде, бо в будинку. Тому зараз розглядаються всі ці питання. Кривий Ріг повинен бути містом стабільності. Це і власне переконання мера, і думка багатьох депутатів. Юрій Вілкул запевнив, у своєму прагненні до порядку в Кривому Розі міська влада готова співпрацювати з усіма конструктивними силами. Ми готові спілкуватися з всіми силами, всіми громадськими організаціями, слухати, давати пропозиції для того, щоб в нашому місті законність була на першому плані. Це найважливіше. Закони повинні виконуватися. Якщо вони будуть змінюватися, ми їх повинні виконувати, всі закони. Перше, до хаосу – це невиконання законів нашої держави. Ми і поважаємо, і любимо нашу державу. І повинні все зробити, щоб Кривий Ріг – це була територія безпеки. І сьогодні, і завтра, і завжди.